Вітаю вас, друзі. Як завжди, о цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас сьогодні дуже почесний і крутий гість. Ну, власне, я думаю, ви прекрасно розумієте, що нікого більш почесного і крутого зараз, ніж військовослужбовець Сил оборони, Збройних сил України, просто не може бути. У нас сьогодні саме така людина і буде, але ну, він не просто військовослужбовець, це людина, у якої дуже цікавий послужний, так би мовити, список. Це людина, яка була громадським активістом, причому де, друзі? В Донецьку, не у Львові, не в Києві, і ще з дуже старих часів, з часів, коли там панувала партія регіонів. Мало того, ця людина була одним з ультрасів клубу «Донецький Шахтар», що теж викликає величезну повагу, тому що ми розуміємо, що бути патріотом в Донецьку, ще й болювати за команду, де власники робили все, щоб патріотично налаштовані фанати на трибунах знаходитись не могли, це все було досить складно. Ну, а окрім того, Віталій вже давно пішов у військо, ще до 22-го року, і, звичайно, у 22-му році він знову взяв зброю до рук. І все це пан Віталій Овчаренко. Вітаю тебе, друже. Добрий день. Дякую дуже, що знайшов час і можливість поговорити, але я от сьогодні хочу розпочати, дійсно, я давно вже, якщо чесно, дуже хотів тебе запросити на ефір, але от, чесно кажучи, привід не дуже хороший, тим не менше про нього, я думаю, одразу треба поговорити, тому що Віталій, як дуже активна людина, віднайшов дуже цікаву історію про те, як у нас на каналах, які фінансуються за рахунок державного бюджету, каналах, з яких складається єдиний телемарафон, працюють, ну, по суті, люди, які присягали ДНР. Я правильно інтерпретую те, що зараз відбувається, і мало того, ці люди ще й дозволяють собі пред'являти претензії військовослужбовцям Збройних сил України, тобто тобі. Якщо можна, розкажи, будь ласка, людям про цю історію, бо мені здається, це тупо не налазить на голову. Да, дивіться, перший раз я йшов 2020 рік, і я, лажучи в соцмережі Twitter, побачив, що один з акаунтів, ну, одна людина мені дуже там активний, похамовита, там не тільки мені, а людям по-хамськи відповідає. Я зайшов на її акаунт, побачив, що людина працює журналістом каналу «Дом». Це державний телеканал «Дом». Потім я почав на цю людину гуглити, і оказалось, що звати цю людину Василь Панасюк. Це вполне реальний персонаж. І ця людина в 2017 році, коли ще навчалася в Донецьку, вона навчалася в мілітарному університеті Донбаська юридична академія, яка готує там кадри для окупаційного кооперативного корпусу. Це і судді, і слідчі до Міністерства государственної безпеки, до окупаційного корпусу ДНР. Ну і потім я побачив, що ця людина в інших соцмережах залишає дуже хамовиті реплаї, відповіді залишає, хамить постійно. Ну, наприклад, один з таких я заскрінив, декотрі з цих скрінів я його заскрінив. Там, наприклад, було побажання, ну, там, Лисому, це він, коротше, Зозуля опублікував, ну, Панасюк прокоментував новину, де футболіст Зозуля закликає молитися за солдатів АТО. Василь Панасюк, це людина, яку я знайшов, він залишив такий коментар, що він бажає цьому негіднику, це ще м'яко кажучи, це я ще використовуючи цензуру, їхати в АТО. І там у нього багато, він там насміхається з людей, які загинули на Майдані. І я тоді, якщо чесно кажучи, офігів. Я в 2020 році публічно виклав цю інформацію, записав про це два ютуб-випуски своїх. Більше того, на фейсбук-профайлі цієї людини я знайшов таку інформацію, що в 2020 році, що ця людина навчається в Західноукраїнському університеті, Національному університеті, це Тернопіль, на факультеті ФКІТ. І в 2020 році я дзвонив в цей університет і розповідав їм ситуацію, казав, що їм нормально, що така людина в них навчається. В 2020 році керівництво університету, з яким я зв'язувався по телефону, вони казали, що вони візьмуть до уваги цю інформацію. На днях я знову підняв цю тему про Василя Панасюка, те, що він працює в державному телеканалі «Фрідом», він же «Дом», і що ця людина навчалася в цьому університеті. І я роблю запит, зараз у найближчі дні я зроблю і відправлю запит на Західноукраїнський національний університет. Чи довчилася ця людина, чи отримала вона диплом? Бо якщо ця людина довчилася і отримала диплом,
Ну, буде досить такий класний кейс, коли людина, коли у керівництва, маючи від мене інформацію, ну, дала цій людині довчилася. Але якщо ця людина не довчилася, то це вже є позитивним для нас сигналом. Власне кажучи, ця людина, Василь Панасюк, він закінчив, як я повторюся, Донбаску юридичну академію в Донецьку в 17-му році. Потім він, коли ще навчаючись в Донецьку, він брав участь у КВН в Юго-Восточній лігі. І там, во время одної із сцен, він назвав людей, які дивляться українське телебачення, уродами. Це, повторюсь, 2017 рік. І мені досить парадоксально було бачити, що людина, яка в 17-му році називає людей, які дивляться українське телебачення, уродами, що ця людина потім працює на українському телебаченні і на державному каналі, і та й взагалі журналістом. Ви розумієте, журналістика – це не просто професія. Це професія, яка формує сенси, світоглядні, там, світобачення. І, на мій погляд, людина, яка хай навіть в КВН називала в сценки КВН, називала людей, які дивляться українське телебачення в 17-му році, уродами, не має морального права працювати на українському телебаченні і формувати світоглядні сенси для своїх глядачів. Більше того, я хочу зазначити, що Донбаска юридична академія – це не просто там навчальний заклад в окупації, типовий навчальний заклад. Це не типовий навчальний заклад, це мілітарний псевдовуз. Вони мають свою форму, вони там мають шеврони, і що найголовніше, вони приймають присягу, вони становляться на одне коліно перед знаменем Донецької народної так званої республіки, і вони приймають там присягу, студенти цього, першокурсники цього окупаційного університету. Не всі, я наголошую, не всі так звані навчальні заклади в окупації приймають присягу ДНР. Приймають присягу, як ви вже розумієте, лише мілітарні і околомілітарні так звані вузи. Наприклад, той же самий історичний факультет так званого Донецького національного університету в окупації, який залишився, вони не приймають жодних присяг, тому що це звичайний звичайний університет, гуманітарний університет в окупації. І багато інших так званих університетів, які там позалишалися там, ну, зрадницькі, там, колаборантські університети, да, але вони також, якщо вони там мають гуманітарну чи там технічну освіту, псевдоосвіту, яку вони там освіту можуть надати, бо більшість викладачів виїхала на підконтрольну територію України. Так ось, ці гуманітарні університети, вони не дають жодних присяг там окупантам, колаборантам. А присяг, як ви розумієте, дають лише ті так псевдовузи, які мають мілітарне направлення, як Донбаска юридична академія. І у мене таке питання: чи має право людина, яка давала присягу окупантам, працювати журналістами, формувати сенси, робити матеріали, які впливають на широке поле українських громадян? Ну, на мій погляд, така людина не має права працювати в журналістиці і формувати, навіть не в державній, і в частній журналістиці також. Така людина не має права працювати і формувати сенси, світогляд українців. Ну, це просто нонсенс, це на 10-й рік війни. І, розумієте, там ще треба, ну, я не буду повторювати ті відповіді, які він там писав, і принижуючи Майдан, насміхаючись з Майдану. Ні, друже, а ти повтори, чому? Ну, ти ж розумієш прекрасно, що, ну, не всі знайомі з цим кейсом, просто тут треба, щоб просто ти реально пояснив, ну, наскільки це реально просто не налазить на голову, що така людина сидить в ефірі єдиного телемарафону, який, по ідеї, існує для того, щоб, ну, там і так далі. Це дуже важливо. Ти скажи, що він писав. Ну, там можна без матюків, але суть, щоб люди розуміли. Розуміли погляди цієї персони. Да, ну він там насміхався з Майдану, з пулі Майдана. Шарій, Анатолій Шарій, російський пропагандист, виставив якийсь там несмішний стішок насчет пулі Майдана і там щось таке. І, ну, Панасюк з нього, і там він залишив коментарі: «Ахаха, пайот». Ну, такий насміхає, ну, в контексті, ну, насмішок з Майдана Шарія. Ну, для мене це трохи дивно. Потім він, я повторюю, Зозулю, він там взагалі написав нецензурно, повністю, я таки не взяв навіть в ефірі казати, і він відправляв там Зозулю в АТО.
називаючи його там нецензурно, його ображаючи. Потім він там постійно кидався на радіо «Свобода», що йому не подобається його матеріал, і він постійно звинувачував. Потім він радіо «Свобода» випустив матеріал про 2 травня і про будинок профспілок, як наші українські активісти. Вже коли будинок профспілок в Одесі вже палав, як там декотрі з українських активістів вже допомагали тим проросійським активістам вже вистрибувати з того, як його, з того будинку профспілок. А Василь Панасюк почав в агресивній манері коментувати, що а що ж ви не говорите, як українці добивали тих гарячих проросійських активістів. Ну, я думаю, на цих 3 кейсах, які я там сходу згадав, я вже думаю, вже абсолютно зрозуміло світогляд цього журналіста. В 17-му, 18-му, 19-му, я наголошую, і в 20-му році. Бо декотрі він з цих жахливих твітів, він залишав і в 20-му році. Тобто це не було там дуже там довгий кейс. Це постійно в нього тривало, він постійно системно, він притримувався своїх таких політичних поглядів, які відображалися в його коментуванні. І на смішах на Майдані, з пулі Майдана він там насміхався. І оце з те, що там зазначав Радіо Свободи, що воно, мовляв, не так подає репортаж про що українці там добівали про російських мітингарів, і про кейс з Зозулі. Ну і ви розумієте, я вже думаю, що вже на цих кейсах можна вже. Ще, до речі, такий цікавий момент, що він за всіма ознаками, це Василь Панасюк в чемпіонаті Росії по греко-римській чи по вольній боротьбі, я там вже не знаю, що він приймав участь в чемпіонаті Росії, представляючи там Донецьку так звану Народну Республіку, і зайняв там навіть 3 місце, і він стояв на п'єдесталі, де там на флагштоках був там флаги Росії і флаг ДНР. Ну, це теж, як кажу, додати до всіх вищеназваних мною аргументів. Ну, і це мене обурило, і я знову, як і в 2020 році, знову зараз, в 2024 році, я знову, по суті, я повторив ту інформацію, яку я викладав в 2020 році. Більше того, останній раз, коли я виклав інформацію, це нарешті ця інформація дійшла до державного підприємства, яке очолює і веде телеканал «Дом», і вони в інтерв'ю «Детектор Медіа», це такий сайт журналістів, вони підтвердили, що не перший раз я викладаю інформацію стосовно Василя Панасюка. І це дуже важливо, бо це держпідприємство, воно відкрито підтвердило, що я не перший раз викладаю цю інформацію, що я ще раніше викладав її в 2020 році. Ну і в мене таке тепер питання, як у платника податків, як у переселенця з Донецька, як у військовослужбовця Збройних сил України, в мене таке питання до державного підприємства, там що та МПУ і УІ, яке курує, яке очолює державний телеканал «Дом». Тобто вам цих, що виходить аргументів, що людина складала присягу, носила шеврон і мундір ДНР, що оскарбляла там... оскарбляла пам'ять Майдану. Тобто вам цих аргументів в 2020 році недостатньо було, що ви не могли звільнити цього псевдожурналіста? Тобто ви чекали, щоб я ще раз в 2024 році виклав цю інформацію? Ну, мені ось це дивно. Ще мені дивно, що державне підприємство, оце МПЮ, яке курує телеканал «Дом», написала заяву, ну, в Твіттері мій пост про цього Василя Панасюка, він набрав там щось практично 500 000 переглядів. А в Твіттері багато там акаунтів, вони не мають там персоналізовану назву. Це нормальна практика для тієї соцмережі. Імен власних не мають, там такі там, ну, більш анонімна соцмережа. Під час Євромайдану, до речі, це дуже багатьох рятувало. Я теж користувався під час Майдану анонімним аккаунтом. Так ось, і там 500 000 десь переглядів українці зробили цьому моєму треду. І це державне підприємство МПІУІ звернулося до Служби безпеки України перевірити, чи не є це інформаційною атакою на канал. З боку військовослужбовця Збройних сил України. Атака на канал, так? Охренеть. Да, тобто Держканал написав на військовослужбовця України, на мене, заяву до Служби безпеки України, чи не перевірити, чи, мабуть, чи не організував я цю інформаційну атаку. Ну, це бред, це багато говорить про
моральні якості, про цінності і про патріотизм керівництва у цього ДП МПУІ і телеканалу Freedom, яке на 10-й рік війни пише заяву на службу, на заяву на захищаючи людину, яка має всі ознаки колабораційної діяльності. Вона пише заяву на солдата Збройних сил України, на мене, прекрасно розуміючи, що в мене по службі можуть бути конкретні проблеми. Ну, в мене це не вкладається в голові, і особисто я вимагаю вибачень у державу тих, хто писали на мене заяву до Служби безпеки України. Я воював в 2014 році, я воював в 2015 році, я з третього дня повномасштабного вторгнення бігаю з автоматом. Ну, якщо я вважаю, що це неприпустимо, це нестерпно, і це мене принижує як громадянина, як захисника України. Ну, вибачте, я частину свого життя воюю за Україну, що потім якісь клерки з київського офісу писали на мене заяву? Ну, камон. До речі, хотів спитати, чи як, ну, понятно, чи щось було вже? Тобто, що вже почалася якась діяльність з боку Служби безпеки України щодо тебе? Ти вже щось знаєш? Там не знаю. Ні, насправді, поки мені ще нічого не відомо, я в режимі очікування. Тобто, ну, я очікую, я не дуже то там... Ну, розумієте, досить парадоксально виходить. Я з 2017 році я написав законопроект про колаборацію, про захист української державності від проявів колабораціонізму. І на даний момент я всі ці роки постійно спілкуюся і співпрацюю з різного роду слідчими Служби безпеки України, з якими ми там шукаємо російських інформаторів, російських колаборантів. І це досить так парадоксально буде виходить, що до мене там написана заява від цих менеджерів телеканалу Freedom, враховуючи, що я ж повторюся, що я зі Службою безпеки України дуже гарно співпрацюю в пошуках російських колаборантів і в пошуках російських інформаторів. Ну, така парадоксальна ситуація виходить. Але я очікую. Ну, все ж таки, ви розумієте, да, є заява, відповідно, повинна бути якась реакція на цю заяву. Тому я очікую. Поки що нічого не трапилось. Але я очікую. До речі, тут таке питання, враховуючи, що ти людина, яка дуже добре знає Сіпар'йо у всіх його формах, і що старих часів таке Сіпар'йо. Хто, ну, скажімо так, ця персона, про яку ми говоримо, ну, це ж не топовий якийсь там журналіст, який там може собі дозволити позвонити там керівництву, сказати, ой, тут давайте, напишіть заяву в СБУ і так далі. Тобто, ну, хто ж це робив? Якби там був, наприклад, пан Мацука, наш тобою старий знайомий, я б зрозумів, хто це зробив. Але, наскільки я пам'ятаю, він же ж там тепер не працює. Ти не знаєш, хто став ініціатором от подібного чудового кроку цього от чудового телеканалу? Ні, я не знаю, насправді, хто став ініціатором. Ну, Мацука ж, він же ж перейшов, він зараз головує в Укрінформі, а хто теперше керівництво, я не знаю, хто там, кому прийшла на думку написати, ну, це теж говорить, кому прийшла на думку написати у ця ідея заяву на солдата Збройних сил України. Ви знаєте, це теж дуже говорить багато про їхню, як я вже казав, і про моральні цінності, і про моральні якості, про патріотизм, а також і про професійні якісь якості. Ну, хоча б загуглили все-таки, хто це написав, якби. Ну, ви розумієте, я колаборантів шукаю вже там системно сьомий рік. Ну, мене ніяк не злякає те, що на мене там написали там заяву. Розумієте, колаборанти завжди. Коли ти їх знаходиш, коли ти їх притискаєш там в законодавчому полі, вони постійно говорять, що нас заставили, що у них не було вибору, що їх там окупанти заставляли. Те ж саме в інтерв'ю Детектор Медіа і говорить Василь Панасюк, але це не завжди так. Розумієте, він коли йшов вчитися в Донбаську юракадемію, він йшов туди вчитися добровольно. Більше того, у мене є місцеслуживець Артем Карякін, він з окупованого нині міста Стаханов, у нього позивний східний, там, може хто чув, хто ні. Так ось, йому теж приблизно 25 років, приблизно так само, як і цьому Василю Панасюку. І що робив в окупації Артем Карякін в Стаханові? Він, починаючи з першого дня окупації, з 16 років, ще будучи неповнолітнім, він ходив і постійно шукав і розшукував, дивився і здавав нашим силовим органам, нашій розвідці, місця дислокації Збройних сил Російської Федерації і вооружених сил так званої ЛНР.
Він був нашою розвідкою, нашими очима там в окупації, як і сотні інших громадян України. А що в цей час, в цьому віці приблизно, робив Василь Панасюк? Він ходив з шевроном ДНР, в мундірі ДНР, виступав в КВН і називав глядачів українського телебачення уродами. І на цьому прикладі я хочу показати і наголосити, що вибір є завжди. Чому це Артем, живучи так само в окупації, мав вибір допомагати Збройним силам України, Службі безпеці України і іншим силовим органам? А Вася, мовляв, не мав вибору. На 99% люди в окупації стосовно колабораційної діяльності завжди мають вибір. Ну, щоб закінчити цю тему, як ти думаєш, ну, тобто, я просто хочу зрозуміти, от з твоєї точки зору, тобто, скоріш за все, вони покладуть з прибором знову на твої, наприклад, прямі факти, які викладені, і ця людина продовжить працювати. Тобто, нормальну реакцію не очікуєш від них. Нормальну реакцію, ну, дивіться, якби це був нормальний, якби це було нормальне, адекватне проукраїнське керівництво, воно б ще в 20-му році прийняло б якісь, коли я перший раз опублікував цю інформацію, воно б ще тоді б якось звернуло на це увагу і якось на це б там, ну, зреагувало. Реакції тоді не було. Ну, я в найближчі тижні буду писати на Службу безпеки України, щоб вони перевірили журналіста телеканалу Freedom на озвучену мною і іншу там колабораційну діяльність. Ну, тому що якщо керівництво телеканалу Freedom не може цього зробити, ну що ж, буду я це робити. Але це смішно, на 10-й, мені це, на 10-й рік війни, мені це смішно і це, ну, мене це викликає по меншій мірі подив. Ну, ми так ніколи не виграємо, якщо на 10-й рік війни на державному телеканалі у нас працює людина, яка має публічні ознаки колабораційної діяльності, і керівництво телеканалу, державного телеканалу, ніяк на це не реагує, і більше того, пише відповідну на опубліковану мною інформацію заяву на солдата Збройних сил України. Тобто вони не те, що промовчали, вони конкретно пішли в атаку на солдата Збройних сил України, на мене. Типа, заткнісь. Роблячи мені неприємності по службі. Ну, мабуть, Так вони патріотично налаштовані. Хочуть засадити в тюрягу солдата ЗСУ. Ну що ж. Ну, це їм у них не вдасться 100%. Трошки зараз трошки про ретроспективу подій. Справа в тому, що пан Віталій був чільним діячем, так би мовити, ультрасруху донецького шахтаря, який, до речі, якщо хтось не в курсі, друзі, був завжди вкрай патріотично налаштований проукраїнським. І саме тому він, до речі, завжди зустрічав дуже велике неприйняття від власного керівництва клубу «Донецький Шахтар», яке намагалося його на стадіон не пускати і мінтами щеміти. Ну, це пан Віталій краще сам розкаже. Але я, окрім його власної історії, хотів спитати такий момент. От як ти вважаєш, от яку роль, в принципі, ультрарух футбольних фанатів відіграв, в принципі, в російсько-українській війні, в тому, що відбулося в Євромайдані, і чи варто це виділяти в якийсь окремий феномен? І на твоєму прикладі, і на прикладі твоїх товаришів з Донецька також. Ну, дивіться, ультрас-рух, давайте як і про загальний ультрас-рух скажу, що це дійсно феномен нашого покоління, можна знати. А ще я хотів би наголосити на участь ультрас-руху східних команд Донеччини, Луганщини. Ви знаєте, ми звичайні хлопці, ми там ультрас різних команд донецьких, луганських областей. Але ми саме ті, хто розбили у цей міф, що Донбас, мовляв, за Росію. Насправді це не так. Насправді звичайні хлопці, які і є основою звичайних ультрас-рухів, вони в тотальній більшості виявилися вірними Україні. Давайте проаналізуємо. Я вам зараз кілька фактів назву. Почну з Луганської області. Ультрас Алчевської сталі за Україну. Ультрас Луганської зорі за Україну. Перехожу до Донецької області. Ультрас Краматорського авангарда за Україну. Ультрас Донецького металурга за Україну. Команди вже немає, але вони за Україну. І в них є навіть два погибших хлопця, якщо, до речі, хто не знає, на жаль. Ультрас Донецького шахтаря за Україну. Ультрас Маріупольського металурга, бо вони не люблять, щоб називали їх Єлічівець. Навіть в цьому, навіть всі деталі, я наголошую, ультрас Донецького Маріупольського металурга, вони не приймають назву, радянську назву Іллічівець. Вони називають цю команду Металург. Так ось, всі
Ультрарух Донецької і Луганської області, вони виявилися патріотично налаштованими, і вони за Україну, і більшість частина з них або безпосередньо воює за Україну, або волонтерить і допомагає Збройним силам України. Чи це не ще один аргумент, чи це не там ще один доказ того, що звичайні люди на Луганській і Донецькій областях були за Україну, і що як такої там народної підтримки у них не було у російських окупантів, а була спецоперація та звичайна окупація наших двох областей? Ну от хотів спитати такий момент. До речі, знову ж таки, Русня дуже завжди любила розганяти історію про те, що насправді, от особливо, якщо ми говоримо про Донецьк-Луганськ, що нібито це громадянський конфлікт, тому що донечани ж є і з того боку, і з того боку. От дуже цікаво, чи були у тебе знайомі з ультрас-руху донецького шахтаря, які опинилися по той бік фронту? Знаєте, в кожному колективі є, ну, це цензурне слово я називаю, є гниди. Ну, це в кожному колективі. Ну, якщо одна людина із 100 виявилась зрадником, чи можна говорити це про всіх? Чи можна говорити це про якийсь громадянський конфлікт? Я б так не говорив би. Угу. У мене є одна чи дві людини, які виявилися зрадниками з нашого руху, але обидва вони є більш старшого покоління. Можливо, в цьому причина. Можливо, в тому, що, не повторюся, якщо ми там із 100 людей візьмемо, то із 100 людей 1-2, навіть в Києві, 1-2 буде притримуватися якихось проросійських поглядів, да, там, або в іншому регіоні. Ну, це така статистична похибка, яка не дуже впливає там на загальну картину. Ну, є у нас там зрадники, але їх, розумієте, їх менше там, менше, ну, 7-8 чоловік, і це я запасом говорю, щоб зайвого там, зайвої кількості їм надати. Це велика кількість? Ні. Чи є вони членами руху? Ні. Ми їх ще відписали з нашого руху ще в 2014 році, ще на початку. Чи ізгої вони? Так, вони ізгої. Чи пробачимо ми їм це? Ні, ми зрадникам нікого нічого не пробачимо, ми що їм отомстимо, як і це. Ну, але я повторюся, в кожному колективі, який там налічує там, ну, біль там якусь значну кількість людей, завжди будуть якісь люди, які случайно туди потрапили, які там, ну, ідейно не стійкі, які просто там гниди зрадники. Ну, це є все. Угу. Тому от хотів тебе попросити знову ж таки трошки ретроспективи тих подій десятирічної давнини. Я думаю, що у всіх людей, які або були в Донецьку тоді, або просто в курсі, що тоді відбувалося, березень це завжди буде дуже тригерний місяць, тому що ми всі прекрасно пам'ятаємо ці ублюдочні мітинги, так звані, куди Русню почали звозити, коли пішли перші вбиті. Ну, що я тобі розказую, ти там був набагато краще, знаєш. Я в Донецьк приїхав тільки на початку квітня, в березні мені там не було. Тому це до тебе питання. І я от яким чином його поставлю? От мені дуже, дуже цікаво твоя точка зору. От як тобі здається, чи був тоді шанс все-таки не допустити розвиток того, що потім почалося, ну, коли вже Стрілков захопив Слов'янськ, стало ясно, що це вже війна і варіантів нема. От що, в якому моменті все пішло не так? Тобто, от де був той момент, коли це можна було зупинити, як тобі здається? Це момент був, коли ще можна було зупинити. Це можна було зупинити ще в березні. Угу. В березні, коли то затримали Павла Губарєва, так званого народного губернатора. Коли після був такий певний момент, коли Служба безпеки України почала затримувати цих колаборантів, і росіян також почали затримувати, які понаїхали. І от тоді можна було, тоді все могло закінчитися. Бо, по-перше, в березні у них не було ярко викреслених, окреслених лідерів. По-друге, після перших затримань вони вже почали боятися, і вони вже розуміли, що їх почали затримувати. Їх вже почали затримувати, а значить, кожен з цих так званих мітингуючих, він може бути наступним. І ось тоді це все можна було зупинити. І, ну, на жаль, я не знаю, де приймалося рішення і чому не відбулися подальші затримання. Ну, але потім на певному етапі затримання і росіян, які приїхали, і місцевих колаборантів зупинилися, і у них з'явилося ще більше зброї, і говорити про те, що це вже можна якось на швидку закінчити, вже не приходилось. Більше того, навіть
Працівники Міністерства внутрішніх справ, міліція, була навіть Донецька міліція, яка серед якої потім виявилася там частина зрадників, велика частина зрадників. Да? Але на березні місяці, якби їй надали наказ затримувати, вони всіх би затримували. І більше того, навіть в березні, коли ці розпочалися, коли ви бачили ті відео, коли стоять Донецька міліція, стоїться щитами і охороняє Донецьку обласну державну адміністрацію, навіть тоді, якби був би наказ би розігнати у цих оцих так званих російських мітингуючих, навіть тоді б вони їх би всіх би затримали. Ну, я не знаю, чому так сталося, що за півтори-два місяці, березень і квітень, силову вертикаль не можна було привести або з інших регіонів, або місцеві вертикалі дати наказ затримувати. Ви знаєте, ну, навіть місцева проросійська донецька міліція, морально проросійська, навіть вона б, якщо б отримала б наказ би проводити масові затримання, вона проводила затримання. Ну, бо вони люди системи, у них є наказ, значить вони повинні діяти. Тому що навіть якщо ми підіймемо старі архіви, навіть коли захоплювали колаборанти Донецьку міліцію, там центральний апарат, якщо мені здається, весною 14 року, але вже судячи по одежі, вже було тепло, тобто це можливо травень був. Тобто ви розумієте, системно Донецька міліція не переходила на бік окупантів аж до травня, і вже ті колаборанти прийшли в будівлю Донецької міліції, вже вивели їх і вже почали з автоматчиками ставити перед фактом. Ну що, давайте к нам переходіть. Ну, понятно, що на людях і на камеру, коли там стоїть автоматчики, то більшість там типа треба виглядати, що вона перейшла на їх бік. Але той факт, я наголошую, що до травня. Донецька міліція системно не переходила, там не міняла прапор там України на ДНРівський. Це говорить про те, що до травня ситуацію можна було змінити, правильно зробити, правильно віддати наказ Донецькій міліції, і тоді можна було все втримати. І варіантів було маса, як це зробити, або викликати всіх поліцейських за місто і там з ними провести бесіду, а потім йти, або по одному, або заводити внутрішні війська зразу до поліцейських відділків в Донецьку. Там розумієте, мітинги в Донецьку там десь 200-300 алкоголіків лазили з палками, з російськими флагами, і все. Тобто 200-400 мотивованих працівників внутрішніх справ, вони дуже швидко, якщо вони б заїхали до Кубишицького РУВД, потім там до Калінінського, це район Донецька називає, якби вони почали по одному захоплювати або там підчиняти до себе райвідділи там міліції Донецька, то це все можна було потушити тоді ще на корню, можна було потушити. Ну, а коли вже, ну, звісно, ну просто в мене весною 14-го року в плані міліції, ну і як мені багато там поліцейських казали, міліції казали, що таке відчуття, що ніхто нічого не робив і ніхто не віддавав ніяких жодних наказів. Тоді можна було все змінити і затормозити. Я повторюся, це не, ну, окупація відбувалася не в одному моменту. Окупація відбувалася потрошки, по чуть-чуть, і в центрі міста її навіть спочатку не було, ну там не було помітно. Ну там були якісь барикади біля Донецької обласної адміністрації. Ну ходили там придурки, вибачте, з російськими прапорами, що там мітингували. Все. І місто продовжало жити, як і жило. Міліція продовжувала працювати, як і працювала. Ну, да. А потім, коли вони вже почали, росіяни вже почали, спочатку центральний апарат, потім районні відділки внутрішніх справ, вже потім по-іншому почалося. Вже потім окупація стала наочно очевидна і видна. Ну от я повертаюся, раз уж ми за цю тему зачепилися, але правда, якраз 10 років є сенс про це поговорити. Я от уже тоді я був в Донецьку, це я бачив на свої очі. Здається, це було 7 квітня, коли в Донецьк, як ти пам'ятаєш, приїхала Альфа. І от був цей момент, коли вони мали штурмувати якраз Донецьку обласну державну адміністрацію. Тоді туди приїжджав Левченко, якщо мені пам'ять не зраджує, який зараз втікач в Москві. Наскільки я пам'ятаю, нібито ходили чутки, що і особисто Рінат Ахметов туди приїжджав, і що не дали.
Тім не дали остаточний наказ штурмувати, а тут, так сказати, до останнього місцеві еліти теж намагалися не дати штурманути. І от мені завжди дуже цікаво тебе, як власне донечанина, спитати, на кого ти більше покладаєш провину за все це? На центральну владу, яка так і не дала цей наказ, ну бо в Харків вона ж його дала. А в Луганську, Донецьку не дала в результаті. І чи винні місцеві еліти, які вирішили, як в 2004 році, тупо покачати, типу, ну, як вони в 2004 році з писсуаром качали, викачали собі, що знову їм, по суті, залишили ярлик на Донецьку область, і на цьому, типу, все закінчилося, але далі влізли росіяни. От як тобі здається, хто в цьому більше провину має, в тому, що далі все понеслось так, як воно понеслось? Ну, по-перше, по моїй інформації, один з одіозних очільників регіоналів, бувший сталініст і бувший секретар Донецької облради Ніколай Левченко, він знаходиться зараз не в Москві. Він зараз проживає в Чорногорії і дуже активно їздить до Швейцарії. Існує навіть чутка в донецьких кругах, що він хоче отримати громадянство Швейцарії. Це така ремарка. Цікаво. По-друге, да. Да, бачите, не в Читу, не в Тобольськ поїхав, а в Чорногорію і в Швейцарію. Ну, вусть засранський в якомусь сибірському не подобається йому, і навіть в Москві йому не подобається. Так ось, відповідаючи на друге питання, ви розумієте, я б не сказав би, що лише місцеві еліти. Безпосередньо так, у них дуже велика відповідальність. І відповідальність Ахметова, який імператор, по суті, був Донбасу. Будь-яке там, бо його, якби він мобілізував би, ну, не до армії, якби він попросив би, або віддав би доручення своїм робітникам розблокувати Донецьку облраду, його робітники б розблокували б за кільканадцять хвилин би Донецьку облраду заблоковану. Він цього не зробив. Більше того, він там їздив до Донода робити якісь перемовини. Ну, ми ж бачимо, до чого вони призвели. Потім він у це робив акцію «Подудеть». Ну, ми ж бачимо, чим вона закінчилася. Нічим. Але разом з тим, я хотів би її згадати, незвим таким словом, окрім місцевої еліту і київську владу, я хотів би згадати. Ну, наприклад, розумієте, ну, не треба носитися з партією регіонів і з місцевими регіональними елітами. Чомусь українська влада вся, без виключення, вона звикла носитися як з окремою писаною торбою, як говорять у нас на Донбасі, як з писаною торбою носитися з окремішністю, з нібито якоюсь окремішністю донецьких. Немає ніякої окремішності донецьких і донецької еліти. Треба було з Донецьком і з Луганськом робити так само, як і робили з Харковом і з Дніпром. Чомусь в Харкові віддали наказ на штурм, а в Донецьку дослухалися до місцевої еліти. Якого чорта до неї дослухалися? Треба було робити, як і з іншими, як і з Харковом. Йти розблоковувати, а потім вже з позиції сили з ними говорити. Ну, а оце загравання, знаєте, загравання з донецькістю, з донецькими елітами, ну, рано чи пізно, я вже вірю, що повинно нарешті вже закінчитися. Я думаю, що ця велика війна, вона нарешті покладе загравання київської влади і оце отношення з трепетом, з цією фіктивною окремішністю донецьких, з окремою цією типа донецької еліти. Я думаю, що нарешті вже колись цьому буде покладен край. Тому, резюмуючи відповідь на питання, тут обоюдно. Місцеві еліти, вони думали, що вони мають важелі, а вони мають для контролю ситуації, але росіяни їх обманули. А київська влада, вони думали, що місцеві еліти контролюють ситуацію, але місцевих еліт обманули Москва, і в кінці кінців Москва обіграла і київську владу, і обманула, і обіграла і донецькі регіональні еліти. Ну, за що тепер Донбас і люди Донбасу потерпають від російських снарядів? І за що тепер Донбас розплачується ціною власної крові, в буквальному сенсі? Ну, от, до речі, зараз дуже неприємно тобі, як патріоту свого краю, задам питання. Яке ти взагалі бачиш якесь майбутнє, ну, я слово Донбас не буду з твого дозволу використовувати, Донеччини, давай так скажемо, це буде правильніше. Чому? Ну, тому що не мені тобі пояснювати, як людині, яка на фронті, ну, як зараз виглядають міста Донбасу, як виглядає величезна тепер територія, яка тепер нагадує, я не знаю, там, Сому, Верден. Я просто не уявляю собі, ну, ти ж бачив ці фотографії з Франції з Першої світової війни, де через
100 років ще видно, де йшли ці величезні бої. Ну, а у нас тепер величезна частина Донецької, Луганської області виглядає саме так. Я вже мовчу про те, скільки людей поїхало, скільки людей загинуло, скільки людей. Тобто нема навіть куди повертатися. Яке ти майбутнє бачиш? Тобто що? Ну, я дуже сподіваюся, що все буде ок, ми там їх викинемо в цих маразій. Окей, а далі що? Ви знаєте, все буде дуже багато залежить від того, я продовжу навіть відповідати на останнє питання, на передостаннє, да? Буде дуже багато залежить від київської влади. Якщо київська влада не буде загравати з окремішністю, якоюсь нібито окремішністю чи унікальністю донецьких, бо такої ніякої окремішності чи унікальності немає. Якщо київська влада не буде давати перехідні етапи для російської, вірніше, для впровадження української мови чи українського законодавства. Якщо українська влада не буде масово амністовувати колаборантів, робити там загальну велику мобілізацію. Якщо українська влада не буде давати працювати людям, які замішані в колабораційній діяльності в органах, в державних органах України на звільненій території, якщо Україна буде з першого дня, от заїхав український танк, а за ним йде по українське поле, там українське законодавче поле, без всяких перехідних етапів, перехідних, якщо це все українська влада буде там з позиції, в тому числі її сили, адекватної сили, да, робити, то тоді ми реінтегруємо і морально, і ментально, і економічно, і політично нині окуповані території Донецької і Луганських областей. Але якщо українська влада буде загравати, там буде не робити буде різниці з тими громадянами України, які залишилися вірними Україні і не стали колаборантами, і не буде там їх прирівнювати до тих, хто став колаборантами, то тоді це затягнеться там надовго. Українська держава повинна зрозуміти, що ну не треба давати Донбасу ніяких перехідних етапів. Одразу звільнили, одразу починає діяти українське законодавче поле. Жодних пробачень колаборантам, тому що, наприклад, унікальна ситуація склалася в моєму рідному. Я не сам там родом з міста Донецьк, я там з міста Лиман. Він же якусь раніше мав назву Красний Лиман. І що я наразі бачу? Я наразі бачу те, що дуже багато колаборантів дуже чітко вивчили такі поняття, як правозахист, і вони дуже часто апелюють питаннями правозахисту до українських правозахисників. А українські правозахисники, вони ж найгуманніші люди у світі, і дуже часто український правозахист працює в інтересах не громадян України, які отримали шкоду там або фізичні каліцтва від колаборантів. А дуже часто український правозахист працює на користь колаборантів, які вивчили як мантру ці фрази, що нас заставили, у нас не було вибору, і ми допомагали людям. Я хочу привести такий невеличкий приклад, коли людина, яка проводила електрику російському окупаційному корпусу в МГБ, в комендатуру окупаційну, ця людина спочатку отримала цілком реальний тюремний термін, цілком нормальний, там за 3-4 роки. В принципі, за адміністративну хазяйственну частину, там за проводження електричества, в принципі, це нормально, як на мене термін. Але потім у справу вмішалися українські правозахисники і журналісти декотрих ізданій. І Дніпровський апеляційний суд пом'якшив вирок справи, надавши тепер цій людині, яка проводила електричество, електрику до МГБ, до комендатури, до БАРС-11, це російський корпус окупаційний. На умовний термін йому змінили. І тепер ліманці тепер отримали наочний приклад того, що українська держава не садить за колабораціонізм людей. Більше того, сторож, працівник воєнізованої охорони Донецької будівлі Ломанської горадміністрації. Він теж отримав. Тобто людина була сторожем, людина, по суті, охороняла, виконувала воєнізовані функції в окупації. Ця людина теж отримала умовний термін. А знаєте чому? Тому що багато журналістів, багато правозахисників, вони почали робити слідливі репортажі. Ну, у чоловіка ж не було вибору. Його заставили. Вибачте, а чому інші ліманці, які зберегли вірність України, вони не, навіть залишаючись в окупації, вони не стали колаборантами, вони не пішли на співпрацю з окупантами, вони не проводили їм світло, вони не охороняли їхній сон. Чому? Ці люди ризикували життям,
А інші люди, які пішли на співпрацю з окупантами, чому вони знаходяться в однакових умовах? Це я просто ситуацію екстраполюю на майбутнє Донеччини. Ну, українці повинні в Донецьку, в тому числі, які навіть зараз в окупації проживає, ну, досить велика кількість людей, які є вірними Україні. Так, вони під обставинами змушені отримувати російські паспорти. Ну, зараз там йде примусова паспортизація від цього там. Ну, вони там не уйдуть від цього. Вони отримують російські паспорти, це факт. Да? Але вони вірні Україні. Але ми цим людям і тим донеччанам, які виїхали з окупації, і які збираються після деокупації повернути, ми повинні їм показати, що українська держава цінує тих людей, які б не пішли на співпрацю з колаборантами. Чому українська влада, українські журналісти, українські правозахисники постійно чують людей і допомагають людям, які стали колаборантами, які стали зрадниками України, і постійно не чують тих людей, які постраждали внаслідок діяльності колаборантів? Це і така трошки відповіді на ваше питання, що буде відбуватися в Донецьку і на тої території, яка нині окупована, яку ми в майбутньому звільнимо. Ну і, напевно, останнє питання. Не знаю, захочеш відповідай, захочеш не відповідай, але я від дуже багатьох таких, як ти, патріотів Донецька, Луганська, чув. Ну, от ти от сказав там не пробачати колабораціоністів і так далі. Це, до речі, теж дуже от велике дискусійне питання, бо багато тобі, наприклад, я нещодавно дізнався, що виявляється, у нас же не зберіглися, наприклад, до 14-го року ніяких документів по виданих паспортах. Ми не зможемо це перевірити, бо так звана форма номер 1, якщо я не помиляюсь, і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську потрапила до рук колаборантів. Умовно кажучи, любая мразь може прийти і сказати: а я потеряв свій український паспорт, можна мені видати новий? І ти нічого не доведеш. От що хріново. Ну то так, на майбутнє для нас розуміння. Але багато людей кажуть, що типу, от перед тим, як мають заходити українські війська, мають іти люди, які місцевих знають. Як думаєш, хтось ризикне з колабораціоністів реально залишитися? Бо мені здається, що якщо все буде ок, і ми будемо туди заходити знову, ну вони ж не будуть чекати, поки такі, як ти, туди повернуться. Вони ж не ідіоти. Дивіться, існує приклад моєї малої батьківщини, це Лимано. Mm-hmm. Насправді достатня кількість колаборантів залишаються і думають припетлять. Тобто, ну, залишались навіть ідіозні колаборанти. Я давав там інформацію там спецслужбам нашим, які затримували тих колаборантів. Місцеві люди, вже коли там на третій, на четвертий день звільнення, вже указували пальцем на конкретних колаборантів, і що, ну, що там нашим оперативникам вони говорили: поїдьте, заберіть колаборанта, він те-то робив. Достатня кількість колаборантів залишиться, і нам буде що з ними робити. І дуже велика кількість донеччан мріють заїхати в Донецьк і поспілкуватися з тими колаборантами, бо багатьох забрали там і життя у родичів, і майно, і там і квартири, і те життя, яке було до 14-го року. Нам буде, м'яко кажучи, про що побалакати з колаборантами. Ну так. Да. Останнє, от хочу тебе спитати, що для тебе буде перемогою? Тобто, от особисто для тебе, коли ти вирішиш, що все, справа зроблена. От що це? Це покарання всіх колаборантів, яких ми зможемо знайти, і вихід наших військ на кордони 91-го року. А якщо війна не припиниться? Тобто, ну, умовно, окей, вийшли, вона, ну, як би, типу, навіть якщо буде якесь перемир'я, але ж все одно Росія буде вважати, що це їх територія і так далі. Тобто війна не припиниться. Це ж теж реалістичний розвиток подій. Да, абсолютно, що будемо постійно ракетами перекидуватися з ними. Ну, тоді можна трошки в перспективі сказати, коли Росія розвалиться. Зрозумів. Ясно, добре. Ну що ж, дякую тобі дуже за розмову. У будь-якому разі, оця історія з цим товаришем, я думаю, вони дуже пожалкують про те, що вони зробили, скажу відверто, тому що це дійсно, я ще розумію, що така історія могла би відбутися в якомусь там 2017 році, дійсно, але в 2024-му. Я просто, я коли прочитав, Міша Макарук написав, ну і ти про це написав, це просто... Ну, шкода, що я не можу всі емоції зараз висловити, бо, опять же, Нацрада, матюки там і от це все. Це тупо треш. Тому ті, хто люди, хто думають, що вони можуть таким чином захищати таких прямих сепаратистів, мені здається, вони трошки офігєлі. Віталій Овчаренко, воїн Збройних сил України, патріот Донеччини. Дякую тобі дуже за те, що ти робиш. Головне, будь живим, здоровим і бажаю тобі якомога скоріше повернутися
і в Донецькій, і в будь-який інший населений пункт твоєї рідної Донеччини, де ти захочеш побувати. Дякую вам, що слухали, дивились. До зустрічі.